Доброго вечора. Кажу усім глядачам телеканалу ЮА «Тернопіль» в ефірі програма «Тема дня». Що робити, якщо вас немає у списку виборців? Про це говоримо сьогодні у нашій студії громадський омбудсмен із захисту виборчих прав у Тернопільській області Ольга Мазаєва. Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до нашого спікера, телефонуйте. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Власне, сьогодні хочемо поговорити про те, що керівник служби розпорядника Державного реєстру виборців Олександр Стельмах сказав, що людей, які знялися з реєстрації в Україні, майже мільйон. Тобто мільйон громадян України не підуть на вибори, не зможуть проголосувати. Чому? Давайте почуємо у його коментарі. Людей, які знялися з реєстрації в Україні, майже мільйон. Статистика говорить, що їх число збільшується. Наприклад, в 2010 році в графі з позначкою «Вибув» фігурувало близько 600 тисяч громадян. Причини різні. Коли в Україні почали надавати субсидії на оплату комунальних послуг, дуже багато громадян почали зніматися з обліку зі свого місця проживання, щоб сім'я отримувала право на субсидію. Тобто, припустимо, один з членів сім'ї багато заробляє, інші – менше. Він знімається з реєстрації, і сім'я таким чином отримує право на субсидії. І ось після того, як почали давати субсидії, ми фіксуємо збільшення кількості вибулих. Хтось не хоче служити в армії, виписується і ніде не реєструється. Хтось ховається від сплати аліментів. Студенти закінчують навчання, їх виписують з гуртожитків, але додому вони не їдуть. Залишаються в великих містах, де вчилися, знімають житло, працюють. Великі піки вибування – це якраз студенти. Керівник служби розпорядника Державного реєстру виборців Олександр Стельмах. Я хочу, щоб ми одразу подивилися, яка ситуація по областях і саме у Тернопільській області. Прошу показати інфографіку, там, де є цифра вибулих саме у Тернопільській області. Ось ми бачимо, це 18 739 виборців, можемо так назвати, колишніх виборців. Ну і, власне, загальна сума майже мільйон, про яку щойно розповів керівник служби розпорядника Державного реєстру виборців України. Якщо аналізувати ситуацію за минулі роки, і саме щодо Тернопільської області, чи бачите ви таке скорочення і вибули? Це з чим це пов'язано? Тобто, це ті виборці, які померли і вже не голосують, так? І ті, які знялися з місця реєстрації, тобто не мають місця проживання, правильно я розумію? Так, так, звісно. Ще може бути варіант, коли особа визнана судом недієздатною, відповідно, також вона не має права голосувати, вона виключається з реєстру. Про що говорить така статистика і, ну, чи є вона показовою, якщо порівнювати попередні роки, насправді? Ну, на превеликий жаль, да, ми дійсно можемо констатувати, що дуже велика кількість людей знімається з обліку і саме в основному з мотивів наявності субсидій, чи, вірніше, відсутності у людини, яка хоче отримати цю субсидію. Я сьогодні була у нас в міській раді, в відділі обліку проживання, місця проживання, і тільки за сьогодні є 3 заяви про зняття з обліку. Тобто навіть перед виборами люди... Так, люди знімаються з обліку, тому що питання... В переважній більшості це все-таки ми розуміємо, що це питання субсидій. Тобто ці люди в будь-якому випадку не зможуть проголосувати, як би вони не хотіли, бюлетеня на них немає, вже всі документи сформовані, правильно? Тобто тут вже так, нічого не вдієш. Наскільки швидко наповнюються ці реєстри? Тобто знявся – виключили, так? Приписався – включили. Чи є тут небезпека того, що ті люди, які сьогодні, як ви кажете, знялися з реєстрації, їхній бюлетень буде на дільницях, тому що тут також є в цьому небезпека. Або навпаки, ті, хто вже приписався, але днями його ще немає. Ну, ситуація виглядає таким чином, що, в принципі, по закону цей реєстр він наповнюється постійно і уточнюється постійно. Він уточнюється кожного місяця, тобто до 5 числа кожного місяця. Відповідні органи, це може бути ЗАГС, це може бути відділ реєстрації чи міграційна служба. Надаючи з питань громадянства може бути служба, якщо питання стоїть набуття громадянством особи або відмови від громадянства. В такому разі вони надають до 5 числа в органи ведення Державного реєстру виборців інформацію про таких виборців. І органи вносять зміни або уточнення, або зміни, або вносять нового виборця в реєстр, якщо така ситуація має місце. Якщо ми говоримо саме про вибори, тобто тут одне питання, коли це зняття з реєстрації або навпаки, хтось зареєструвався за місцем проживання, інша ситуація, коли ми змінили місце голосування через зміну місця проживання тимчасово. Щодо цієї ситуації, ми, власне, маємо коментар телефоном, коментар
керівниці відділу ведення державного реєстру у місті Тернополі. Якщо у нас будуть у вас дані по області, потім їх почуємо. Давайте спершу, що каже пані Ірина Борда. Можна внести зміни до 25-го числа, бажано до 24-го, бо кожного дня до 200 людей ми приймаємо заяви і будемо працювати. Тобто, в залежності від того, наскільки буде працювати база, і ми опрацюємо, відкої дати ми зможемо приймати. Останні подання з відділу проживання особи нам надали інформацію станом на 20-те число. Ті, хто прописаний за весь період до 20-го березня, попадуть в базу автоматично. Тобто їм і тих перепрописуватися не треба. Ті, хто прописаний, пропишеться в період з 20 до 25, може прийти і змінити адресу. Станом на сьогодні, тільки в сьогоднішній день, то ми внесли вчора за близько 200 заяв, сьогодні і більше 500 попередні дні. Через це такий наплив, бо лишилося практично, фактично два дні – п'ятниця і субота. Знаєте, і просто якщо ми наберемо ці заяви, ми мусимо їх хоча б один день опрацьовувати. Бо якби база працювала цілодобово, то нам би їх до ранку вносила. Враховуючи, що база працює до 9-ї години, до 8-ї вчора виключилось, не знаю, то ми опрацьовуємо їх після роботи і через це така ситуація. Пані Ірина Борда сказала, що саме сьогодні лише 200 людей, що до них здійснили якісь зміни в реєстрації. Взагалі, щодо цих дат, давайте ще раз проговоримо, тому що на сьогодні вже 21-ше, були терміни 20-те, 25-те та, власне, вибори 31-го. Що ще можна зробити в цей період від 20-го до 25-го березня, якщо вас немає в списку виборців, чи якщо ви хочете змінити місце проживання, чи зареєструватися? Значить, до 25-го числа кожен громадянин, який не знайшов себе в списку виборців, це можна зробити навіть через телефон. Постійно є море інформації, ми постійно про це говоримо, інформація в інтернеті, як це зробити. Якщо ви не знайшли себе в списку виборців, до 25 числа ви можете звернутися в орган ведення державного реєстру виборців по місцю реєстрації вашої. Тобто, якщо певні дії вчинялися до 20 березня, як каже пані Ірина, тобто, в принципі, ніяких дій не потрібно було робити, бо всі перереєстрації автоматично були. Так. Тепер все потрібно робити самостійно. Так, потрібно прийти внести, але багато проблем є в тому, що не кожна особа, яка зареєстрована, не кожна людина, яка проживає в Тернополі зараз реально, вона зареєстрована в Тернополі, а потрібно звертатися саме по місцю реєстрації. От їхати в місце реєстрації – це проблемно, затратно і по часу, і по грошах. Є ще варіант, нам кодекс адміністративного судочинства дозволяє звернутися особі або іншим особам, тобто, наприклад, родичі можуть звернутися в суд по внесенню цієї особи в списки виборців. Це суд вирішує напроти двох днів, відповідно, що можна цілком до… Це потрібно зробити не пізніше, ніж за два дні до дати голосування. Тобто, якщо у нас 31-ша дата голосування, то до 29-го числа можна через суд ще внести себе в списки виборців. Або внести іншу особу, якщо вона вам доручила це зробити. Тобто можна таке зробити? Так, ще є такі варіанти. Ну, власне, про ці дати 20, 25, 29, як ви кажете, тобто так, ще є суд. Шанс і 31. Mm-hmm. Пані Ірина зазначила, що лише сьогодні 200, а взагалі перед тим 500, тобто приблизно так можемо говорити, що 700 до 1000 осіб змінюють місце голосування саме у Тернополі. Чи є дані щодо області? І, власне, чи це люди переселенці, чи, може, ті, хто щодо робочих моментів будуть змінювати місце голосування? І якщо ви, власне, омбудсмен, то чи звертаються до вас такими питаннями? І окрім ось таких, реєстрація списки виборців, можливо, ще десь були порушення виборчого процесу щодо громадян?
У нас, не можу сказати точної кількості людей, які зараз змінять місце голосування, тому що з багатьох причин зараз фактично тільки вони починаються змінювати. Чому? Тому що переважна більшість тих людей, які змінюють місце голосування, це є члени виборчих дільниць, які будуть голосувати за місцем, де вони будуть працювати на виборчій дільниці. Поліцейські, напевно. Поліцейські також, які тільки тепер фактично дізнаються про дільниці, за якими вони будуть закріплені, і вони мусять до 25 числа внести ці зміни. Тому сказати, що зараз ця сума абсолютно нерелевантна буде, будь-яку суму, будь-яку кількість зараз людей. 4 дні, так, якраз так буде дуже велика кількість людей змінює це місце голосування. Стосовно порушення, не можна сказати, що це порушення, просто до мене часом звертаються люди стосовно взагалі процедури зміни місця голосування за кордоном, які люди знаходяться, як їм проголосувати за кордоном. Ну, я стараюся давати всім консультації з цього приводу. Зараз ще можливо здійснити якісь дії, щоб таки проголосувати за кордоном? Чи вже всі дедлайни вичерпались? Ні, абсолютно ті самі дедлайни, що в Україні діють, звичайно, ті самі за кордоном, законодавство те саме. Тобто людина може стати на консульський облік, тимчасовий чи постійний за кордоном, або внести, змінити виборчу свою адресу за кордоном. До 25-го, так? До 25-го числа, так. Ну, власне, поки що складно говорити, як ви кажете, про кількість людей, які змінять місце голосування, але своїм досвідом також поділилися мої колеги із Харківщини, де наразі майже 5 тисяч людей змінили місце голосування. Давайте подивимося, як в них це відбувається. Це посвідчення, яке засвідчує те, що я можу голосувати в Харкові. Тут написані мої дані паспортні та написано, власне, де я можу проголосувати. Анна Солонська у Харкові мешкає четвертий рік. Сюди приїхала навчатися з окупованих Ровеньків, це на Луганщині. Там і зараз зареєстрована студентка. Щоб взяти участь у цьогорічних виборах президента, їй потрібно тимчасово змінити місце голосування. Для цього прийшла до реєстру виборців, каже Анна. Я, власне, думала, що мені потрібна буде довідка переселенця, але вона мені не знадобилась. Тобто, достатньо було того, що я є в реєстрі виборців, і моя виборча дільниця дійсно знаходиться на окупованій території. Мені необхідно було написати заяву, надати свої документи, паспорт та копії паспорту. Я надала ці документи, в мене спитали, на якій дільниці мені було зручно проголосувати. Потім мені видали посвідчення, з яким я можу прийти на виборчу дільницю свою. Процедура зайняла приблизно 10 хвилин. За законом, тим, хто голосуватиме не за місцем прописки, потрібно звернутися до Державного реєстру виборців. Їхні відділення є в кожній районній адміністрації, у містах та райцентрах. Відділи ведення Державного реєстру виборців можна знайти на сайті Центральної виборчої комісії. До реєстру треба принести паспорт та документ, який підтверджує необхідність тимчасової зміни місця голосування, розповідає начальниця відділу адміністрування реєстру виборців Світлана Коломієць. Це може бути довідка з місця роботи, довідка з місця навчання або якісь документи, які підтверджують право власності на житло. Заява пишеться виборцем особисто у відділі ведення Державного реєстру. Заяву не можна надсилати ні електронною поштою, ні поштою. Ті, хто не має прописки, голосувати не зможуть. Їм потрібно зареєструватися до виборів, каже Микола Зінченко, координатор громадської мережі «Опора». Коли, наприклад, студенти з окупованих територій приїхали, наприклад, до Харкова на навчання, були прописані в гуртожитку, потім з цього гуртожитку виписались, але не змогли прописатись на території вдома і зазначають, що в них цього місця реєстрації немає. І виходить така ситуація, що ці люди, на жаль, скоріш за все, проголосувати не зможуть. Тому що якщо в них немає місця реєстрації, то і міняти немає що на що. Написати заяву про тимчасову зміну місця голосування можна до 25 березня включно. Якщо буде другий тур виборів, цю процедуру треба повторити. Серед тих, хто може не знайти себе у списку виборців, можуть бути ті, хто вперше піде цього року голосувати. Прошу показати скрін.
Запис у фейсбук-мережі Марії Солоненко, яка пише, що сьогодні зіткнулася з такою проблемою, що мій син, якому буде 19 років, не внесений у список виборців. Виявляється, що майже всі молоді люди з мого району зіткнулися з такою проблемою. Щоб проголосувати на виборах, треба йти в міську раду з документами і виясняти. В міській раді великі черги, так як я зрозуміла, що це все робиться для того, щоб молодь не проголосувала. Тому що по півдня стояти в черзі ніхто не буде. Цей пост зібрав багато коментарів. Хтось пише про те, що навпаки, легко і без проблем можна знайти себе в списках виборців. Хтось каже, що в міській раді немає черги, але для декого проблеми таки є. В чому проблема, знає наша нова гостя, яка до нас приєдналася. Це Катерина Кондратюк, експерт коаліції громадської організації «Тернопільський центр реформ». Кажу вам доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, про цю проблему вперше заговорили, напевно, ви і увагу на неї звернули. В чому тут справа, на ваш погляд, і, власне, яку інформацію? Інформацію маєте ви? Інформація, власне, як ми вже тут з'ясували, про те, що реєстр, насправді, реєстр виборців, з нього ніхто не зник, ніякі там люди з нього не зникають, і це дуже захищений реєстр, дуже добре працює. Але, як прокоментувала от пані Наталя Семетюк цю ситуацію, це вона також інспектор відділу ведення Державного реєстру виборців, що майже усі тернополяни 98-го року пропали з бази даних. Вони не пропали, вони туди просто не потрапляли. От як ми вже з'ясували з пані Олею, так, це інформація з реєстру виборців наповнюється з реєстру місця проживання. Так? Тобто так звана прописка, коли людина прописується, щомісячно передаються оці дані в реєстр виборців. Тобто це ЖЕК володіє такою інформацією, ОСББ, тобто ці житлово-комунальні? Ні, ЖЕК і ОСББ не прописують з 16-го року. Угу. До 16-го року цю інформацію передавала Державна міграційна служба, тобто була паспортні столи, прописка, оце все. ЖЕКи, вони там дублювали цю інформацію, але так коли передали повноваження місту, відповідно, передали таку велику паперову картотеку. Міграційна служба. Міграційна служба, але лише за 4 роки, тому що міграційна також були реформи, їх там реформували, вони передали лише за кілька років. А повна картотека, от власне, з тими людьми, яким в 2016 році от виповнилось 18 років, це власне цей 98 рік. Вона залишиться в ЖЕКи. ЖЕКи категорично відмовляються її передавати, тому що вона їм зручно так працювати. Тобто люди до них приходять, а вони так отримують якби кошти, та більше проплати, коли люди до них бігають за тими довідками. Інші міста вже цю проблему вирішили. ЖЕКи передали. Вони внесли це в реєстр, і відповідно вони цих людей знайшли і передали реєстром виборця. Це проблема не тернопільська, тому що ще в 2017 році власне реєстр виборців він бив на сполох, тому що цифри почали падати, як тільки Державна міграційна служба передала повноваження всім містам, а ми повинні розуміти це як обласні центри, і маленькі міста, і села. Відповідно, реєстратор, ну, скажімо так, не зовсім ефективно перебрали ці повноваження. Тобто оці всі картотеці треба було понаходити всіх 18-річних. Тобто це все папери? Тільки. Так, це документи, папери. Паперові записи? Так. І за 3 роки, в принципі, деякі міста прекрасно справилися, створили електронну картотеку, і це зараз як в Excel-і, просто от вони це шукають в табличці і передають, ніяких проблем немає. Я думаю, зараз 100%. Але от просто цифра, щоб ви розуміли, порядок цифр, це на 72, на 50%, на 32, 36, 40, 45, 62% впали цифри кількості 18-річних, які почали передавати міста. Тобто ми розуміємо, що це десь в середньому 50% така температура по палаті, 50% 18-річних можуть себе не знайти в списку виборців. От, власне, ця проблема, та там немає ніякої зради, ніхто там не хоче молодь обмежувати в виборчих правах, так як там вже придумують такі теорії змови, цього нічого немає. Просто є неефективна взаємодія органів влади, коли ЖЕКи не хочуть передавати, місто не хоче приймати, всі все влаштовує, і от через 3 роки такої бездіяльності, відсутності реформ у місті, відповідно, ми не маємо повноцінного реєстру, він не ведеться, ЖЕКи оце сидять на цих папірцях, люди є, але вони в ЖЕКах, тобто вони мали би бути в реєстрі виборців, але справді вони у цьому папері в ЖЕКах.
Пані Оля, ну, якщо таки будуть перші виборці, які вперше йдуть на голосування, які себе не знайдуть, то це, власне, порушення їхніх прав. Хто відповідальний зараз за цю ситуацію? Чи можна її зараз виправити? Чи ведуться якісь консультації? Чи робота ведеться, щоб їх наповнити? І, власне, до кого звертатися, якщо така ситуація? Я знаю, що робота ведеться і постійно цей реєстр наповняється. Зараз от останні місяці особливо цьому велика увага приділяється. Тобто, коли почали звертати, що 18-річні та 19-річні не можуть себе знайти в списку виборців, в чому проблема? Вони самі знали про цю проблему, вони намагалися їх вирішити. Питання, що в нас досить обмежена кількість людей, а це потрібно вручну реально переносити з паперового носія, по-перше, знайти цю людину в цій картотеці і занести з паперового носія в електронну форму перевести. Це досить затратно як по часу, так і по ресурсно затратно. Але є ще така ситуація, як мені вже сказали в органі реєстрації, що люди часто зараз не знаходять себе в реєстрі, тому що є якась незначна помилка. Ну, скажімо, буква пропущена по батькові. От це є технічна описка, і ці люди будуть включені в списки. Тому люди просувати багато людей, тим більше, коли швидко робиться робота, самі розумієте, що може бути ситуація, коли якась технічна помилка виникає. Ці люди будуть включені в списки, і технічні описки не є причиною для того, щоб люди не змогли проголосувати. Тобто людина зможе себе знайти, але в реєстрі вона себе знайти не може, тому що вона вносить достовірні дані, а там якась малесенька погрішність є. Якщо ми говоримо саме про цю системну проблему, то до кого йти? Батькам 18-річного чи 18-річної? Зараз, насправді, часу дуже мало залишилось. Просто, дійсно, так я сказала пані Оля, звертатися в реєстр виборців. Дійсно, дуже сумлінно працюють люди. Ще 4 дні, правильно? За ці 4 дні, наскільки я розумію? Так, за ці 4 дні. Субота, неділя – це також… Так, вони також працюють. За те, що можна зробити до виборів, це самостійно перевірити і внести себе. Так, трошки незручно, але можливо виділити там 15 хвилин і це зробити. Після виборів, ну, насправді це питання вже потрібно ставити руба, тому що ЖЕКи рано чи пізно повинні передати цю картотеку, тому що так далі тривати не може. Окей, зараз там якісь 20-30% самі підуть, внесуть себе в списки. Бо хочеш проголосувати, є стимул. Але є люди, які там ще не дозріли до державотворення. Але вони мають бути в списках, тобто повинні, насправді, це мова йде тільки про людей, яким виповнилось до 18 років. Тобто ЖЕКи можуть, скільки років вони незаконно, по суті, користуються цими базами даних. Вони можуть створити в електронному вигляді і залити це все в наш електронний реєстр міста. Тобто він є, але він просто не наповнений. Частина є в папері, нема кому опрацьовувати, частина в ЖЕКах, ніхто не передивився, всі влаштовує. Тобто ми зараз, ну, просто вже, якщо гарант не йде до Магомеда, ми просто зв'язалися з депутатами, які вже отримують скарги, вони готові внести проект рішення на сесію, щоб в примусовому порядку виконалась норма закону, і ЖЕКи передали ці картотеки. От і все, тому що через оцю радянську таку бюрократію, коли всім все зручно, ніхто нічого не хоче, тобто, ну, от вилізла така проблема, що багато людей виявилися позбавлені виборчого права. Де-факто. Ми, як опора, будемо ініціювати зміни в законодавство, оскільки зараз по закону внести себе в реєстр можливо тільки по місцю реєстрації. Тобто людина, яка, наприклад, навчається в Києві, зареєстрована в Тернополі, вона мусить їхати в Тернопіль для того, щоб це зробити. Ми будемо ініціювати зміни в законодавство для того, щоб могла людина в будь-якому органі ведення реєстру внести себе в реєстр, незалежно від її місця реєстрації. Я думаю, що це також спростить з другого боку, набагато спростить внесення, поповнення цього реєстру і внесення його достовірних даних в нього. Ну, власне, маємо ще 4 дні, щоб виправити всі погрішності, всі недоліки і чиїсь провини, через які склалося так, що виборці не знайшли себе у списку виборців. І, власне, будемо сподіватися, що вибори пройдуть спокійно і ми зробимо мудрий вибір. Це була програма «Тема дня». Дякую нашим спікерам за участь в ефірі. Кажу вам до побачення. Зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре.